Спершу даємо слово секретарю Ради національної безпеки та оборони. Отже, тиждень українці говорять про контрнаступ на Харківщині. Ми щодня чуємо про нові звільнені території, бачимо репортажі вже, зокрема, з тієї самої Балаклії, бачили президента, який приїхав в Ізюм, чим насправді, мені здається, в приємному розумінні шокував усіх нас і усіх наших партнерів, яким, напевно, складно уявити, як це приїхати майже на лінію фронту, враховуючи, що уся Росія готова полювати на українську верхівку. Давайте говорити про головні висновки, проміжні, зрозуміло, висновки цього тижня українського контрнаступу. Які висновки ви для себе виокремлюєте? Що найважливіше ви побачили за останні 7-8 днів? Ну, я би хотів зробити зауваження, ваша ведуча не закінчила фразу, треба закінчити Україна понад усе. Це дуже важлива річ, що нам треба закінчувати багато речей, тому що ми інколи зупиняємося на середині шляху. І це є неприпустимі речі. Те, що стосується подій, які відбувалися за крайній тиждень, я не є настільки оптимістичний, наскільки є переважна більшість людей, які вважають себе експертами в цьому питанні. Початок є, він почався 24 лютого, з першого дня вторгнення цієї мерзоти на нашу територію, і у нас чекає дуже-дуже багато роботи. І якщо хтось вважає, що це закінчилось і далі воно буде йти швидко, і далі воно буде йти без зупинок, то це велика помилка. Я ще раз хочу нагадати, що це дуже складна робота, особливо, коли треба звільняти нашу територію від цієї мерзоти, яка, на превеликий жаль, на сьогоднішній день захопила значну частину нашої території, так сталося. І у наших військових, у нашого всього суспільства попереду дуже-дуже багато роботи. Те, що вони бездоганно відпрацювали той задум, який був безпосередньо прийнятий на ставки Верховного командуючого на одному з засідань, за це їм велика дяка. Але ще раз наголошую, у нас попереду дуже-дуже багато роботи. Пан Данілов, ці цифри, які ви наводили в етері іншого телеканалу, але вони важливі. Я б хотіла, щоб ми детальніше про це поговорили, що втрати російського ворога якраз в цьому проміжку нашої контрнаступальної операції становлять в 9-10 разів, 1 до 9-10, так, в порівняно з нашими втратами. І це цифри, справді, які вражають, шокують. Ми, безперечно, знову ж таки, висловлюємо співчуття всім тим, хто загинув, і їхнім родинам в першу чергу. Безперечно, зі всіма цими людьми ми розділяємо їхні горе. Але все ж, про що, якщо детальніше про це говорити, про що свідчать ці цифри? Тобто, справді, це суперечить будь-яким, яким правилам, логіці війни. Тобто, ми наступали, але втрат в нас було значно менше. Розкажіть детальніше. Справа в тому, що я можу сказати, що коли кажуть, що на війні є якісь правила і норми, це якраз ми є та нація, яка ламає ці правила, ламає ці норми, і це залежить від багатьох факторів. І той на сьогоднішній день ті цифри, які є, якщо буду точніше, 9,34, вони є абсолютно, скажімо так, несподіваними для багатьох фахівців, в тому числі ті, які знаходяться на Заході. Вони дуже уважно стежать за всіми подіями, які відбуваються. Так сталося, що раніше вважалося, що група, яка нападає, вона має, скажімо так, більше вразливості, вона втрачає набагато більше воїнів, ніж та група, яка захищається. Ми якраз доводимо, ламаємо дуже багато стереотипів. Ви тут казали про присутність нашого президента вчора на Харківщині. Я можу сказати, що це не є для мене, принаймні, дивною якоюсь річчю. Я цілком розумію поведінку нашого Верховного командуючого, я розумію поведінку багатьох наших військових, багатьох людей, які на сьогоднішній день приймаються цим питанням. Для нас це є абсолютна норма. Інша справа, що багато людей, які відвідують безпосередньо лінію зіткнення, відвідують фронт, вони не завжди, скажімо так, ставляться в паблік. Президент обов'язково це має робити, тому що він є президент, він є прикладом. Я можу сказати, я не уявляю собі, щоб там Путін, хто в нього там, всі ці Шойгу, Медведєви там, і Герасимов, щоб вони взагалі з'явилися десь на лінії фронту
От, на, в Чечні, коли вони там двічі воювали, або там на території ближче до нашої країни, вони зовсім інші. Всі ми відрізняємося. Від них інша інформація, що вони в цей час активно спиваються. Принаймні, сьогодні таке з'явилося. Це інформація, яка з'явилась від російських журналістів. І ну, нас вона, чесно кажучи, ну, повеселила. Не знаю, тішитись мені з цього не хочеться, але звучить смішно. Військове керівництво Росії спивається. Ви в це вірите? Ну, ви знаєте, пояснює Росія. Прошу? Цю історію. Ні, ну дивіться, судячи по тому, як вони себе ведуть, судячи по тому, що вони пишуть в певних месенджерах, то це не тільки віра, це підтвердження багатьох, скажімо, цих речей. Ну і, до речі, я хочу сказати, що піярство Росії, це ж, скажімо так, от як близнюки, от вони постійно цим займалися, от, з урахуванням того, що, ще раз наголошую, нам треба чітко розуміти, що росіяни – це окремо, от колонізовані нації, які на сьогоднішній день народи, які знаходяться на їхній території, це окрема річ. Але мені їх шкода, але це їх шлях вони вибрали, вони не хочуть виборити свою незалежність, свою свободу, ну тому мають таку долю. Микола Вересень, будь ласка, має запитання. Приємно бачити пана Данилова. Ми просто старі знайомі, колись дуже давно познайомилися. Ну і продовжуючи алкогольну тему, я вважаю, що українське військове керівництво недопрацьовує, тому що очевидно, що на дорогах треба залишати цистерни спирту, цистерни горілки. Я думаю, це допоможе просуванню українських військ. Тому що якщо росіянин бачить цистерну, він далі в наступ вже не йде, тому що йому треба сісти, випити, навіть не закусити. Тому я думаю, що тут треба якусь спеціальний відділ зробити в РНБО, який би постачав регулярно алкоголь російським військам. А питання у мене дуже просте, і це питання, я розумію, що воно, мабуть, має якісь елементи таємності, секретності. Просто з 1 жовтня новий фінансовий рік в США, і отже розпочинає роботу ленд-ліз фактично. Я не питаю конкретику, я просто питаю, чи просто на столі лежать під час переговорів історії про далекобійні артилерію, далекобійні системи залпового вогню, літаки, отакі речі. Чи, бодай, йдуть переговори з цього приводу? Я вже не кажу про рішення, бо я не думаю, що ці рішення треба якби виголошувати голосно, але чи є шанси, чи є можливості, чи є сподівання на таке постачання? Дякую, пане Микола, за запитання. Ми дійсно з вами старі знайомі. Я дуже добре пам'ятаю вересень 95-го року, коли ви спільно з своїм татом завітали до нашого славетного міста Луганська. От, він був почесним громадянином нашого міста, от, як професор. Дуже добре пам'ятаю нашу зустріч. До речі, з вашими рідними на той час, от, які з нами спілкувалися нашою рідною мовою. Дякую вам за це. Те, що стосується безпосередньо вашого питання, то я хочу сказати, що на столі воно лежить доволі давно. От, всі ці питання, вони лежать ще до війни, до лютого місяця. Ми зверталися, як тільки 30 жовтня почалася вся ця активна фаза в засобах масової інформації західних країн стосовно активізації росіян. Ми зверталися безпосередньо до всіх наших партнерів от, за допомогою. На превеликий жаль, на той час відповідь була ні. От, і ми розуміли, чому вона була ні, тому що в нас на той час ніхто не вірив. Вважали, що ми є слабкими, що ми є порідняними людьми з росіянами. Це вважала частина керівництва великих європейських країн, що ми спільні, і Путін дуже швидко тут наведе лад. На столі всі ці питання лежать, вони є під контролем. От, як тільки з'явиться відповідь на це питання, ми обов'язково наше суспільство повідомимо. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, 300 кілометрів. Те, що вкрай необхідне, позитивного відповіді немає. Чи буде така відповідь завтра, чи завтра? Я прихильник того, що треба спокійно до цього ставитись. Перш за все, нам ніхто нічого не винен. Ми дякуємо за допомогу, за підтримку наших партнерів. От, я думаю, прийде час, обов'язково буде та річ, про яку ви на сьогоднішній день кажете. Тарас Батенко, потім пан Васюник.
Шановний Олексій Мічеславович, нещодавно в контексті контрнаступу наших військ на Харківському напрямі ви сказали фразу, я точно може не процитую, але приблизно така, що Україна зупиниться там, де завершаться її військові інтереси. Якщо можна, прокоментуйте цю фразу. І в контексті цього, скажіть, будь ласка, які чинники, на вашу думку, зараз могли би вплинути на подальшу деморалізацію російської армії, що, можливо, вона би навіть частково виходила без контрнаступів і так далі. Хоча я думаю, що це, очевидно, ми не можемо на це сподіватися в чисту. Але, от, скажімо, події ОДКБ на кордоні, події в рамках ОДКБ на кордоні між Вірменією і Азербайджаном, там пересилки між Киргизією та Таджикистаном, потенційний вихід з ОДКБ, воєнного договору СНД Казахстану. Тобто Путін залишається наодинці. Всі ці речі, вони можуть якимось певним чином вплинути на присутність Збройних сил Росії на нашій території? Дякую. Дослівно, я казав про те, що наші Збройні сили будуть зупинятися там, де будуть зупинятися інтереси нашої країни. До того часу, поки наші інтереси не будуть нас влаштовувати, зупинятися Збройні сили нашої країни не мають, ну, не то, що там права, а ми не маємо повторювати помилки, які були свого часу, от, на превеликий жаль, в нашій історії. Все треба робити вчасно. І зараз завдання саме нас, от, тим людям, які зараз живуть на нашій території, виконати цей історичний, скажімо так, от, історичну місію по встановленню справедливості, по захисту нашої незалежності, і решта-решт, щоб наша країна жила вільна, незалежна, і щоб нам ніхто тут не був нам царем на нашій території. Те, що стосується другої частини вашого питання, дійсно, там відбуваються дуже такі складні питання зараз у пана Путіна. От, він ще раз підтверджує, що вони не є ніякими, скажімо так, людьми, з якими можна про щось домовлятися. Я хочу, щоб ми неправильно розуміли, азербайджанська сторона. Я казав і кажу, що це люди, які зрадять, скажімо так, от, будь-якого партнера. І вони на сьогоднішній день зрадили вірмен. От вони не приймають цьому ніякому участі, скажімо так, хоча обіцяли їм захист, скажімо так, інтересу, що це спільна ОДКБ, скажімо, спільна якась інституція. Такий собі, скажімо так, от радянське НАТО, як вони вважали, що якщо буде у них там, ну, якщо НАТО там 5-та стаття, то в їхніх документах 4-та стаття, що вони мають захищати будь-кого, якщо є якийсь напад. Звичайно, такого не буде. От, і все, що відбувається, підтвердження того, що з росіянами немає взагалі мати справу люди в Києві, які мають розвиток. Те, що стосується процесів безпосередньо пов'язаних з Казахстаном, велика страна. Я якось казав про те, що вона має на сьогоднішній день небезпечне становище, тому що росіяни засихали. Якщо б росіяни виконали питання в нашій країні, наступне, от, це було б обов'язково був би Казахстан. От, він для росіян є вкрай важливий. На сьогодні це вже виключна ситуація, тому що якщо ви слідкуєте за цими питаннями, відслідкували, що керівник Китаю, перш ніж перебратися там, де сьогодні є ця зустріч. Він безпосередньо був в Казахстані. Він мав зустріч з Такаєвим, там, де він зробив заяву, тому що територіальна цілісність Казахстану для них є питання принциповим, і вони будуть наполягати на тому, щоб ніякому разі це питання ніхто не розглядав. Це фундаментальна річ, і це виклик перший певний такий росіянам, щоб вони там не бешкетували. Ігор Васюник. Дякую. Пане Олексію, мені дуже сподобалась ваша відповідь Наталії Мосійчук відносно того, як нам порозумітися з тими людьми, які живуть зараз на Донбасі і Криму після звільнення цих територій. І ось в контексті цього, я ще будучи народним депутатом, говорив, що в Україні треба провести перепаспортизацію населення. Що мається на увазі? Якщо ти хочеш бути українцем, якщо ти хочеш отримати новий взірець українського паспорта, ти маєш здати короткий іспит на знання української мови, знання української історії і особливо сказати на камеру, що Росія – агресор. Якщо ти здасть цей іспит, ти отримуєш паспорт українця. Якщо ні, ти отримуєш посвідку, можеш жити, працювати в цій країні, але ти не можеш ні голосувати, ні бути при владі. Ваше відношення до цього, будь ласка. Ну, я хотів би сказати, що перш за все нам треба зробити перепартизацію наших політиків. У нас дуже багато політиків, які постійно волали за те, що вони за державу, за нашу країну, за мову, за віру, там щось там ще було. От при цьому мали спільний бізнес з агресором, при цьому займалися заробітками, от і не займалися тими питаннями, які вони наголошували, коли вони
безпосередньо йшли на вибори. Таких, на превеликий жаль, багато, і це би я вважав перша партизація, яка б мала відбуватися. Те, що стосується фрази, що там те, що ви пропонуєте, звичайно, це річ цікава, от, але треба розуміти, що будь-хто, ті щури, які на сьогоднішній день мають паспорт, от, вони можуть вам все, що завгодно сказати на будь-якій мові, але вони будуть лишатися щурами. Це спрощене, як на мене, таке уявлення про процеси. Я нещодавно мав інтерв'ю на запрошення колеги, які зараз присутні там в студії, я йому сказав дуже просту річ. Нам треба виконувати закони, те, що стосується мови. У нас закони про мову вже прийняті, вони є виключними, їх просто треба, щоб всі їх починати виконувати. Невиконання законів, невиконання нашої конституції – це та хвороба, якою ми хворіємо, скажімо так, от певний час нашого такого, ну, молодого розвитку в сучасних умовах, от нашої країни. Це і речі, і абсолютно неприпустимими. Якщо б на сьогоднішній день всі би виконували закони, конституцію нашої країни, повірте, питання мови, я сказав, що її взагалі не треба піднімати, її треба просто виконувати. Якщо їх не виконувати, треба мати розуміння, що це має, за це має бути покарання. От. Спокійно, виважено, то чому там в країнах демократії там набагато все спокійніше, і там нема такого, скажімо так, там навіть журналіст не міг собі уявити, що треба задавати таке питання. Там ми до них, вони до нас, це взагалі безглуздя. Закони на території країни мають виконуватися всіми безвиключно. Якщо когось не влаштовує, будь ласка, ще раз наголошую, світ великий, збирайте свої речі, відправляйтеся, живіть де завгодно, в якій країні світу. Ті закони країни, які ви сприймаєте для себе, вони для вас є прийнятними. І крапка. Юрій Камельчук, потім Величкович, ну, і Остап Дроздов. Добрий вечір, Олексій Мячеславович. Скажіть, будь ласка, якщо у вас є якісь деталі відносно нічних подій по ДТП в Києві з президентським автомобілем, цікаво було би почути. І далі друге питання, воно пов'язане з загалом київським безпековим договором, над яким ми зараз працюємо. Чи справді нам слід боятися якихось додаткових загроз для України в далекому майбутньому, чи для наших дружніх сусідніх країн в зв'язку з цим? Ну і в продовження жартів, які сьогодні ходять відносно карт 1918 року і пана Залужного, чи бачите ви перспективи в далекому майбутньому при початку процесів розпаду Російської Федерації, доєднання, можливо, давніх українських територій до України? Стосується ДТП з президентом нашої країни, я не можу коментувати від слова аж ніяк. От, це не для загалу вся ця ситуація. Перше питання, те, що стосується безпекового форуму, про який ви зараз згадали, я хочу сказати, в Конституції у нас є чітка наша норма. Це НАТО, це єдина інституція, яка мені відома на сьогоднішній день в світі, яка забезпечує захист членам, учасникам цього процесу. Звичайно, ми можемо зараз по шляху рухатись і намацювати, умовно кажучи, ті чи інші альянси, ті чи інші речі. В апараті Ради нацбезпеки і оборони є проєкт, який має назву «Сінерджі». Ми його передали безпосередньо в Офіс Президента, передали в Міністерство закордонних справ. Мова йде про створення альянсів з тими країнами, які дійсно є нашими партнерами, які були б, на наш погляд, були б на сучасному етапі розвитку вкрай важливими для нашої безпеки. Те, що стосується МАП 18-го року або якихось, скажімо так, інших речей, життя покаже, я можу сказати, що нам треба навіть на тій території, яка у нас є з 91-го року, навести лад у всьому, те, що стосується нашої країни, а далі життя покаже. Дякую. Чули? Величкович? Це важливо. Пане Олексію, ми бачимо, як зараз завдяки допомозі наших партнерів ми можемо носити удари по тилах завдяки Хімарсам та іншій такій далекобійній артилерії. І успіхи, які були і на Харківському напрямку, які є на півдні, цьому завдячуючи. Ми бачимо, зараз починається підготовка бюджету на 2023 рік. І, зокрема, і стоїть питання про фінансування
програм державного оборонного замовлення буде стояти. І я би, можливо, швидше не стільки запитання, скільки, можливо, звернення до вас, щоб ви підтримали і зі своєї сторони лобіювали, піднімали питання на всіх можливих для вас майданчиках чи перед тими чи іншими посадовими особами, щоб ракетна програма, яка останні кілька років була слабо фінансована, назвам це так, була, мала достойне фінансування, щоб ми не зверталися по Хімарс, а так ми до наших міжнародних колег, а щоб мали свою українську таку програму, зокрема і «Нептун», «Грім-2». Це те, чого якраз би зараз було б дуже доречно наносити удари по тилах, далеких тилах цих окупантів. Дякую. Я можу сказати, що згідно чинного законодавства відпрацював апарат Ради нацбезпеки і оборони з всіми представниками сектору безпеки і оборони. Бюджет оборонний і бюджет сектору ми проговорили на крайньому засіданні Ставки Верховного командуючого. Сума, яка була зафіксована, це буде більше ніж 1 трильйон гривень. Це буде 1 трильйон 146 мільярдів гривень на 23-й рік сектор отримає. Те, що стосується програм, про які ви кажете, я хочу звернути увагу, якраз це, коли я казав про паспортизацію. Я хочу нагадати, що, на превеликий жаль, коли депутати минулого скликання втрутились в це питання взагалі оборонних замовлень, і була ситуація, коли не військові замовляють те, що їм потрібно, а депутати в комітеті вирішують, до цього часу це ганебна практика лишається, депутати вирішують, що має закупати собі військові. І які програми вони мають вести. Це неприпустимі речі. Почалося з пана Пашинського, відомого всім, скажімо так, і хто слідкує за політикою, я ще раз навчу, що треба своєчасно дбати про інтереси держави, а не про якісь там речі сьогодні на сьогодні. Це те, що нас дуже часто губить, коли ми приймаємо рішення. От давайте для того, щоб сьогодні хтось заспокоївся, давайте ми сьогодні дамо йому той чи інший ласовий, скажімо так, шматочок того чи іншого пиріжка від нашого бюджету. От. Ну, Бог би з ним грошима, але наші ж кармани ще інколи приймають рішення політичне. Я хочу нагадати, коли 8 грудня 2004 року під час виборів президента країни, коли Росія намагалась тоді на умовах внесення змін до нашої Конституції, зараз би можна було сказати, депутати поплили, і вони тоді прийняли таке рішення, абсолютно антиконституційне, коли забрали повноваження у президента, який на той час обирався. Таких випадків було 4 по дорозі, а зараз ми маємо наслідки всіх цих речей. Це такі, знаєте, речі, які дуже неприємно згадувати, тому що, ще раз кажу, якщо людина є державницькою, якщо вона є політиком з великої літери, вона має дбати про майбутнє покоління людей, які будуть жити на цій території, а не сьогодні там вирішувати якісь свої дріб'язкові питання. І це є на сьогоднішній день велика проблема. Думаю, що після тих подій, які на сьогоднішній день відбуваються, ми станемо дорослими, ми будемо приймати відповідальні рішення. По всіх питаннях, не тільки по питаннях бюджету, у нас дуже багато питань, до яких нам треба підходити з державницьких позицій. Остап Дроздов, якщо, звісно, є запитання, в Остапа було інтерв'ю з паном Даніловим давно на ютуб-каналі, хороше, розлоге інтерв'ю, рекомендую теж подивитися нашій аудиторії. Дякую, я якраз хочу принагідно подякувати пану Данілову за те інтерв'ю тиждень тому. Ви дійсно там сказали, що для того, щоб, умовно кажучи, щоб настала Україна, достатньо просто виконувати все те законодавство, яке є, в великому відсотку достатньо міцне якраз для встановлення України було би бажання це виконувати. То, власне, з цього приводу я не маю запитання, наскільки ви розумієте, не ви конкретно, що дійсно за українським солдатом на той, де окупований терен, має зайти, власне, Україна своїми цінностями. І тут вже не має повторитися 14-й рік, коли ми так само звитяжно звільняли міста, звільняли цілі містечка, пізніше 2 роки не пройшло, бо лишили все, як було. І пізніше і Шаріпов вилізав, і ОПЗЖ, і всі, кого ми зараз державними зрадниками поголошували і змушені були позабороняти. В цьому випадку, уже тепер, коли деокупація фактично сталася, наскільки твердою є політична позиція не лишати все, як було,
а все ж таки встановлювати на деокупованих територіях повністю український порядок денний, без зважання, чи це комусь подобається, не подобається, хочуть, не хочуть. Ви пам'ятаєте нашу розмову, так. Я тоді казав, що питання не тільки в політичної волі. От. Ми постійно так озираємося на Київ, що у когось має бути політична воля. Воля має бути у всього нашого народу, у всій нашій нації. Вона на сьогоднішній день кристалізується, вона на сьогоднішній день проходить таку випробування на міцність. І повірте, я більш ніж впевнений, що ті хлопці і дівчата, які на сьогоднішній день боронять нашу країну, вони нікому не дозволять поплюжити нашу країну, встановлювати якісь проросійські умови, проросійські правила на той території, яка полита кров'ю наших героїв. Це не просто неприпустимо речі. Якщо у когось буде якесь бажання загравати з Росією, продовжити якісь перемовини, якісь, скажімо так, залицяння або щось інше, повірте, я свідомий того, чим вони будуть всі закінчувати. І це не моя думка, це думка всього нашого суспільства. От нещодавно закінчилися ще одні, скажімо так, соцдослідження. І ми от по цих соцдослідженнях, я можу сказати, чітко розуміємо, що наше суспільство, воно вже є абсолютно здоровим, воно є абсолютно міцним, і воно нікому не дозволить поплюжити себе і поплюжити, скажімо так, ту свободу, за яку на сьогоднішній день ми платимо дуже-дуже дорогою ціною. От продовження те, про що ми говорили, Верховний суд остаточно сьогодні заборонив діяльність партії «Опозиційна платформа за життя». Відмовили їм в задоволенні апеляційної скарги. Сподіваємося, що це вже остаточна крапка на них. Пане Данілов, ще от повертаючись до такої оперативки і до того, чого нам очікувати від Російської Федерації тепер. Тому що, звісно, коли ми бачимо ці відео, як вони вербують зеків до своєї армії, так, закликають їх йти воювати за їхню країну, то це теж викликає абсолютне розуміння, наскільки в них все з процесами просто жахливо, так? Але все ж, ось ці ракетні удари, які зараз ми спостерігаємо по Кривому Розі, видно, що б'ють там націльно в одну точку, щоб зробити, зробити нам біду, так би мовити. Що зараз ще від них чекати? Тобто, яким чином вони будуть перегруповуватися, тиснути на нас далі? Як ми це бачимо? До чого людям бути готовими? Я хотів би повернутися до рішення суду стосовно ОПЗЖ. От, в здоровому суспільстві такі партії, вони б взагалі не мали права ніякого існування, в голові б на кого б не укладалося, щоб ці люди збиралися під якимось партійним дахом, партійною парасолькою, просувалися би до парламенту, в інші органи там обласних рад, інших рад. Я хочу нагадати, що коли мова йде про так званих колаборантів, зрадників, то переважна більшість – це саме представники цих партій, які вони сьогоднішній день щойно оголосили. Те, що стосується дій Російської Федерації, то ви пам'ятаєте, коли Путін йшов до влади, вони взривали власне населення. У нас на сьогоднішній день є чітке уявлення, що для того, щоб своє суспільство в якийсь спосіб ще більше підбурити проти нашої країни, найближчим часом Путін спільно своєю клікою може вдатися до терористичних актів на території своєї країни. Вони зараз повернули в порядок денний вже третій день те, що ми відслідковуємо питання Дугіна. Вони зараз будуть намагатися стабілізувати своє суспільство. Справа в тому, що по соцдослідженням, які ми маємо, ми чітко бачимо, що вплив Путіна, вплив на сьогоднішній день російського керівництва на території Російської Федерації, він падає, падає і падає. Те, що стосується атаки на наші об'єкти критичної інфраструктури, на нашу країну, ми можемо від них очікувати все, що завгодно. Вони нічим зупинятися не будуть, тому що їх завдання доволі просте, воно нам всім вам відомо. Це знищення нас як нації, знищення нас як країни. Якщо б нас не було, оце їх завдання. Ми свідомі цього питання, і тому ми маємо бути готові до всіх без виключення питань. Єдине, що хочу сказати, що я хотів би
привітати МАГАТЕ, яке врешті-решт на сьогоднішній день там прийняло 26 голосів, 2 проти рішення, що Російська Федерація має звільнити Запорізьку атомну станцію. От, і врешті-решт починають міжнародні інституції називати речі своїми іменами. Те, що вони атакують об'єкти, які не мають ніякого відношення до військових, це ще раз підтвердження того, що для них правил, цивілізованих правил, не існує. От ви сказали, і останнє, напевно, вже заключне запитання в нашій розмові, і воно доволі важке, що росіяни готові на все, ми побачили, вони готові обстрілювати цивільну інфраструктуру, вони готові навіть цьому тішитися у своїй пропаганді, що, мовляв, от частина України без світла. І ми ж всі розуміємо, що є вид озброєння у президента Путіна під рукою, яке може, ну, теоретично змінити порядок денний у всьому світі. Як ви гадаєте, наскільки ймовірне використання тактичної ядерної зброї? Як Україна до цього готується? Чи до цього взагалі можна готуватися? І з іншого боку, які запобіжники лишилися у Путіна для того, аби не використовувати ядерну зброю? Адже на полі бою він не може конкурувати з Збройними силами України. Це складне питання, і відповідь на неї, скажімо так, вкрай складна. Якщо я зараз буду говорити, що використання тактичної ядерної зброї – це неможливо, я буду сам себе, скажімо так, обманювати буду вас. Ми не знаємо, що вони собі можуть вигадати. Але якщо ми будемо говорити, що тактична зброя буде використована там сьогодні, завтра, післязавтра, я ще раз хочу, щоб ми не розмухували наше суспільство. Це дуже-дуже небезпечна річ. Це те, на що ставили росіяни, ставили доволі давно і продовжують ставити на це питання для того, щоб у нас тут був посіян хаос, для того, щоб у нас тут було посіян, скажімо так, такі процеси, які не піддаються регулюванню. От, по зарахуванням того, що людина є людиною, вона в таких ситуаціях може поводитися в себе не по тих нормах і правилах, по яких вона живе. Я можу сказати, хаос і паніка – це дуже небезпечна річ для будь-яких процесів, для будь-яких речей. І я би нарадив нашим засобам масової інформації надавати ті картинки, які ви зараз надаєте. Це дуже небезпечна річ впливу, скажімо так, на психіку людей, які дивляться сьогодні наше телебачення, дивляться вас, от, відносяться до вас великою повагою. Дивіться, що б вони не робили, ми маємо одну просту річ – перемога буде за нами, тому що світла ніколи не здавалися темряві. Це просто виключні речі. Ви маєте рацію, пане Данілов, ми ці кадри забрали, і це правда, тому що, ну, працюємо в прямому ефірі, і ми всі, і ці події, які відбуваються, вони для нас абсолютно нові, так як для української армії, так само і для нас, журналістів, тому мусимо реагувати на все оперативно, аби приносити користь і в жодному разі не шкодити. Ми дякуємо вам за ваше інтерв'ю нам, що поспілкувалися із нашими гостями в студії, знайшли час і для нашої аудиторії в тому числі. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був з нами скайпом.